У соціальних мережах досі циркулює модний тренд – дієта хижака і палеодієта. Їхні прихильники щиро вірять. Людство збочило зі правильного шляху, коли почало вирощувати зерно. Вони стверджують, що наші предки були могутніми м'ясоїдами, які полювали на мамонтів і ніколи не торкалися шкідливих вуглеводів. Але сучасна археологія і антропологія розвінчують цей міт остаточно. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Ідея про те, що люди мають харчуватися винятково м'ясом, не нова. Упродовж 1870-х років німецький письменник Бернард Монкриф, італійський лікар Арнальдо Кантані і його американський колега Джеймс Солсбері пропагували чисто тваринні раціони. Ці ідеї базувалися на примітивній науці 19-го сторіччя, коли про функції людського організму знали набагато менше. Проте сучасна наука пішла далеко вперед. Археологічні і етнографічні дослідження показують, що наші предки ніколи не були чистими хижаками. Їхня дієта була надзвичайно різноманітною і залежала від географічних умов. Палеолітичні люди справді отримували приблизно 30% калорій з тваринної їжі, та це не робило їх хижаками. Переважно вони перебували без м'яса. Мисливці з луком і стрілами зазнавали невдачі у понад половині спроб полювання. Дослідження сучасних мисливців-збирачів, таких як народ Хадза в Танзанії, показують, що їхня дієта містить значну кількість вуглеводів. Вони споживають кореноплоди, ягоди, плоди баобаба і, що найважливіше, мед. Найдавніші свідчення обробки рослинної їжі знайшли в Ізраїлі. 780 тисяч років тому Homo erectus перетирали каменями насіння диких злаків, водяного горіха і кореневища жовтих глечиків. У Європі знайшли сліди крохмалю на знаряддях для розмелювання, датованих 30 тисячами років тому. На стоянках в Італії і Чехії первісні люди обробляли різноманітні рослини. У печері Грота Палічі у південній Італії 32 тисячі років тому люди гравецької культури розмелювали овес. Це найдавніший відомий приклад споживання вівса. Зерна ще й нагрівали перед обробкою для прискорення сушіння. Навіть неандертальці, які справді споживали найбільше м'яса серед усіх наших родичів, не обмежувалися лише тваринною їжею. На їхній стоянці у турецькій печері Шанідар віком приблизно 70 тисяч років знайшли свідчення приготування складних страв із перетертих диких бобових, трав, горіхів і насіння гірчиці. Чимало з цих продуктів токсичні в сирій формі, та неандертальці знали про це і вимочували і варили їх. Найважливіше свідчення того, що наші предки їли рослини – це карієс. Бактерії в ротовій порожнині живляться простими вуглеводами, а карієс у людей з'явився за тисячоріччя до розвитку землеробства. У марокканській печері Тафоральт знайшли мезолітичну стоянку віком від 13 до 15 тисяч років. Від карієсу постраждало 49 зі 52 похованих там осіб. Основою їхнього раціону були жолуді й горіхи. Сучасні прихильники палеодієти не зважають на те, що через штучну селекцію більшість сучасних одомашнених рослин і тварин кардинально відрізняється від своїх палеолітичних предків. Багато овочів, таких як брокколі, не існувало у палеолітичному періоді. Брокколі, капуста, цвітна капуста і капуста кейл – це сучасні сорти давнього виду Brassica oleracea. Медичні дослідження демонструють серйозні небезпеки суворо-м'ясної дієти. Дієта містить значну кількість насичених жирів і холестерину, двох компонентів, які підвищують ризик розвитку серцевих захворювань. Дієта хижака значно підвищує рівень LDL-холестерину, так званого поганого холестерину. Зафіксовано випадки пацієнтів із надзвичайно високим рівнем LDL-холестерину – 15-17 ммолів на літр після року на дієті хижака, а 40-річний техасець після 8 місяців такої дієти отримав один із найвищих рівнів холестерину в історії медичних спостережень – у 5 вищий за норму. Окрім цього, дієта хижака може спричинити дефіцит тіаміну, фолатів, вітаміну С, кальцію, магнію і калію. Відсутність клітковини може призвести до серйозних проблем з зітравленням. На низьковуглеводній дієті ви можете зіткнутися з запамороченням і слабкістю. Це відбувається тому, що бракує вуглеводів. Дієтологи вислухали стільки скарг на втомлюваність, млявість і дратівливість, що прозвали період адаптації до дієти низьковуглеводним грипом. А в чому ж тоді криється користь, запитаєте ви?
Головна перевага палеодієти полягає в тому, що вона допомагає скинути вагу без зниження калорійності харчування і відчуття голоду. Але процес це не швидкий. Якщо людина хоче миттєво схуднути, то такий тип харчування не для неї. Дієта кам'яного віку підходить тільки здоровим людям. При захворюваннях шлунково-кишкового тракту краще утримуватися від такого типу харчування, тому що воно негативно впливає на мікрофлору. Високобілкова палеодієта може бути небезпечною для людей, чиї органи не здатні переробляти стільки сирого білка. Це згубно позначається на нирках, печінці і шлунку, які можуть почати гальмувати і навіть відмовлятися працювати. Ситуація може призвести до розладу харчової поведінки, ослаблення шлунка і відмирання клітин печінки. Та й палеохарчування – це ж не про м'ясо, про що забувають успішні блогери, які запевняють нас щодо його користі. Американська антропологиня Аліса Крітендент взагалі вважає, що саме мед, найкраще природне джерело цукрів, став головним пальним для розвитку людського мозку. Без солодкого люди навряд чи перетворилися б на тих легендарних мисливців на мамонтів зі мрій прихильників дієти хижака. Дослідження проєкту Hidden Foods показали, що палеолітична дієта була дуже збалансованим способом харчування, а не суто білковою. Мисливці-збирачі шукали калорії, тому вуглеводи в бульбах і злаках були важливими. Дичина, доступна мисливцям-збирачам, була значно менш жирною, ніж сучасне промислове м'ясо. Тому давнім людям іноді доводилося вишукувати способи отримання цінних жирів. Недавнє дослідження американських антропологів показує, неандертальці могли навмисно залишати туші розкладатися, щоб у них завелися насичені жиром личинки м'ясних мух, яких потім їли. Ось що таке справжня палеодієта. Молекулярна біологиня Меріон Нестле стверджує, що знання про відносні пропорції тваринної і рослинної їжі в дієтах ранніх людей неповні і спірні, і що недостатньо даних для визначення складу генетично детермінованої оптимальної дієти. Відсоток калорій тваринного походження коливається від 25% у народу гві у Південній Африці до 99% у аляскінських алеутів. Така величезна різниця показує, що не існує жодної спільної палеодієти. Справжня проблема сучасного харчування не в сільському господарстві загалом, а у зниженні різноманітності рослинної їжі. Ми занадто покладаємося на багаті на вуглеводи продукти, як от пшениця, рис і кукурудза, втрачаючи широкий спектр фруктів, овочів, горіхів, насіння і бобових. Замість радикальних обмежень варто прагнути до більшого різноманіття, а не до заборон. Середземноморська дієта, яка охоплює широкий спектр продуктів без відкидання цілих харчових груп, постійно демонструє підтримку тривалого здоров'я. А тому палеодієта і дієта хижака – це не повернення до наших коренів, а небезпечне спотворення історії задля маркетингу. Наші предки виживали завдяки гнучкості і різноманітності, а не завдяки фанатичному дотриманню однієї харчової групи. Тож наступного разу, коли черговий блогер, який усе зрозумів і змінив своє життя завдяки тій а чи іншій дієті, мовлятиме вас жити його життям і спробувати на власній шкурі його модель харчування, задумайтеся про можливі наслідки, які швидко настануть у разі ігнорування медицини і здорового глузду. А на цьому сьогодні ми й закінчимо. А вас, як завжди, просимо підтримати нас у коментарях, якщо вам було цікаво. Дякуємо і до нових зустрічей!